Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Абітурієнти з Тернопільщини можуть реєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання 2020, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шейнюк. За його словами, цьогоріч очікують близько 10 тисяч заявників на проходження оцінювання. Пункти для здачі ЗНО будуть формувати після реєстрації, каже Юрій Шейнюк. Про особливості цьогорічного ЗНО у сюжеті Любові Гадомської. Це українська гімназія імені Івана Франка у Тернополі. 11-класниця Катерина Мацик створює реєстраційну карту на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ми заходимо на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти у відділ ЗНО та ДПА. Тут ми нажимаємо зареєструватися. Далі я вказую категорію, що я випускник закладу загальної середньої освіти 2020 року. Та нажимаю далі. Тут я ввожу свої дані. Далі я ввожу свою область, Тернопільську область. Вибираю місто, місто Тернопіль, заклад освіти та обираю клас 11-й Б. І потрібно буде обрати предмети, з яких я буду складати екзамени. Мартін Яковенко складатиме тестування із трьох предметів. Каже, хоче здобути фах інженера і планує навчатися за кордоном. Я вже склав інтернаціональний екзамен з англійської мови, тобто IELTS, і виходячи з результату, школа вже зарахувала мені за ДПА з англійської 12 балів, тому мені потрібно доскласти лише ДПА з математики та української мови. Я вже зареєструвався на пробне ЗНО, і насправді це досить легко. Відповідальна за реєстрацію учасників ЗНО в українській гімназії Ольга Ензельт розповіла, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься з незначними змінами у складанні окремих предметів. Зокрема, це зміни в програмі з української літератури і у матеріалах з математики. Інші предмети ніби таких змін серйозних не зазнали, тобто і реєстрація все буде відбуватися як у попередні роки. Які предмети складатимуть учасники зовнішнього незалежного оцінювання, розповів Юрій Шайнюк. Для реєстрації виносяться практично всі предмети тестування, можна максимум зареєструвати 4 предмети. З них 3 як державну підсумкову атестацію, обов'язково українську мову і літературу, за вибором учасника тестування історія України чи математика і 3-й предмет за вибором. Ці предмети зараховуються одночасно як державна підсумкова атестація. А для інших будь-які предмети. Особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 24 березня, каже Юрій Шайнюк. Любов Гадомська, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Для того, аби зареєструватися для участі у тестуванні, потрібно заповнити реєстраційну картку, написати заяву, підписатися, поставити дату, вклеїти 2 фотокартки розміром 3x4 см. Учасники з числа учнів та студентів також додають копію паспорта, а випускники минулих років – копію атестата про повну середню освіту. Через ремонтні роботи сьогодні не буде світла з 9 до 13 години за адресами проспект Степана Бандери від 24 до 30 будинків, а з 10 години до 13 на вулицях Яблунева та Приміська, розповіла новинам речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Вісім учасниць віком від 60 до 73 років взяли участь в конкурсі «Краса елегантного віку». Захід відбувся в Тернопільському обласному драматичному театрі, розповів новинам співорганізатор Сергій Губарєв. За його словами, ініціювали захід Тернопільський міський територіальний центр та молодіжна ініціатива «Файні внуки». На конкурсі краси була наша знімальна група.
У гримерці драматичного театру Леся Любарська і Катерина Верцімаха розповідають, як готувалися до конкурсу. Звичайно, були переживання, були хвилювання за те, що там щось не вийде, особливо на початках. Але потім уже більше, крок за кроком. При підготовці ми більше робили акцент на що? На самі от, рухи. Сучасні рухи мені дуже подобаються, що у нас є буги-буги, такий дуже шустрий танець. І дуже навіть хотілося, якийсь настрій навіть піднімався, і хотілося рухатися так, що вже вроді не ті роки, але хочеться. Співорганізатор конкурсу краси Сергій Губарев каже, відбирали 8 учасниць із 18. Готувалися до конкурсу більше 2 місяців. Всі переможці вже на сцені. Ми готувалися до нестандартного конкурсу краси і, відповідно, в нас нестандартні переможниці. Переможницями стануть всі і корони отримають всі. Тому я вважаю, що прийняти участь в такому конкурсі – це був величезний виклик для самого себе. Тому ми вирішили віддячити всім учасницям і подарувати їм багато подарунків, крім тих емоцій, які вони вже пережили. Як зазначив Сергій Губарев, конкурс «Краса елегантного віку» у Тернополі провели вперше. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.